Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, знову тиждень розпочинаємо з сумної звістки. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинула важкоатлетка і тренерка Ніна Пашкевич. Навіть вже перебуваючи на службі, військова брала участь у змаганнях у квітні поточного року. Вона стала чемпіонкою України, загалом мала близько сотні спортивних нагород. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглої героїні. Світла вічна пам'ять. Натомість чергове дно пробив колишній багаторічний капітан і один з рекордсменів збірної України з футболу, екс-футболіст Луцької Волині і Донецького Шахтаря Анатолій Тимощук. Він передав свою футболку, в якій захищав кольори пітерського «Зеніта», зі своїм автографом на аукціон. Виручені кошти від продажу якої 700 тисяч рублів, еквівалент десь плюс-мінус 7,5 тисяч доларів, будуть спрямовані на допомогу Курській області. Окрім нього, футболки на аукціон передали ще 9 представників «Зеніта», серед яких єдиним іноземцем є колумбієць Вілмар Баріос. Повна і беззаперечна перемога України на конгресі ФІДЕ у Будапешті чекає на головну перемогу України. Так, українська гросмейстерка та віце-президентка Федерації шахів України Наталія Жукова прокоментувала рішення Генасамблеї ФІДЕ не підтримати повернення усіх прав федераціям Росії та Білорусі. Наразі запропоновано обговорити в подальшому у ФІДЕ та ЗМОК їхнє послаблення у вигляді дати дозвіл вразливим групам, таким як шахісти з порушеннями здоров'я та діти до 12 років, брати участь у всіх заходах ФІДЕ. Тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок стала третьою ракеткою світу у парному розряді, що стало новим національним рекордом для парного тенісу та повторенням рейтингового рекорду для українського тенісу. Загалом нагадаємо, що у вересні 2017 року на третю сходинку одиночного рейтингу WTA підіймалася Еліна Світоліна. За свою кар'єру Людмила Кіченок виграла 11 парних титулів WTA, також національний рекорд для парного тенісу ще 11 разів. Людмила доходила на турнірах WTA туру до фіналу. Тим часом Люда разом зі своєю сестрою Надією, а також двома іншими представниками Дніпропетровської області Муразім Чедліт за боротьба вільна та Анастасією Коженковою висловлення академічне, четвірка парна, вкупі з наставниками отримають одноразові виплати по 200 тисяч гривень з бюджету. Згідно проєкту постанови Кабінету міністрів України про заохочення спортсменів та їхніх тренерів за виступи на 33-х літніх Олімпійських іграх у Парижі з метою підтримки атлетів, які в умовах війни досягли значних результатів, але не змогли завоювати медалі, зупинившись за крок від п'єдесталу пошани, посівши 5 місця у своїх видах спорту. Чоловіча збірна України з футзалу посіла друге місце в групі чемпіонату світу, який триває в Узбекистані, здолавши 4-1 у заключному матчі квартету за нього Афганістан. На стадії 1/8 фіналу плей-офф підопічні Олександра Косенка у вівторок 24 вересня зіграють з Нідерландами, де букмекери віддають їм беззаперечну перевагу на перемогу 1,52 проти 3,88 на успіх голландців. Ще більш переконливим виглядає коефіцієнт 1,24 на те, що саме Україна кваліфікується до чвертьфіналу. Нідерланди оцінюються у 3,65. У разі вищезгаданого успіху далі Україну очікує переможець пари Іспанія-Венесуела. Дніпровський Вибір посів 4-те місце на клубному чемпіонаті світу з пляжного футболу, який фінішував на Сардинії, Італія, що стало найвищим досягненням для команди у цьому турнірі. Нагадаємо, що у 2015 році вона була бронзовим призером Європейської ліги чемпіонів. Наразі у боротьбі за медалі подібного гатунку на Апенінах дніпровці мінімально 3-4 поступилися китайському ПФК ТМС. Напередодні Вибір у півфіналі 0-7 зазнав тріскучої поразки від ізраїльського Фалфала Кіфар Кассема. До цього в одній четверті він 4-3 був сильнішим від сальвадорського Бара де Сантьяго. А ще раніше дніпровці після результативної нічиї 6-6 в основний час зустрічі в серії після матчових пенальті 5-3 перестріляли німецький Реал Мюнстер. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова стала срібною призеркою молодіжного етапу Кубка Європи зі скелелазання в дисципліні «Трудність» у віковій категорії U16, змагання КО проходили в місті Остермундігені, Швейцарія, і зібрали спортсменів з 22 країн. Вихованці відділення тхеквондо ВТФ спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренера Дмитра Литвиненка Прохор Набука став срібним призером, а Богдан Гарікавий – бронзовим міжнародного рейтингового турніру Polish Open, який приймала столиця Польщі – Варшава. Вихованець відділення козацького
двобою комунального закладу «Перша дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янської міської ради Богдан Богодюк» тренера Антона Ярмашкевича завоював золоту медаль у розділі ММА на чемпіонаті світу з козацького двобою у Чехії, де атлети виборюють звання найкращих у різних видах єдиноборств вагових та вікових категоріях. Вихованці першої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради вибороли 23 медалі, 2 золоті, 8 срібних та 13 бронзових на чемпіонаті України з олімпійських вправ з кульової стрільби, який завершився у місті Вінниці. У різних розділах в особистому заліку золото і срібло у Яніни Шпальової. Срібними призерами стали Марія Шейніна і випускник навчального закладу Андрій Колесніков, бронза у Поліни Колеснікової. В командних заліках золото в активі Данила Міклуха, срібло завоювали тезки Андрій Колесніков і Дяков, Олександр Колохов, а також Андрій Горілий і Данило Міклухо. Бронзові відзнаки на рахунку Яніни Шпальової, Марії Шейніної, Анни Вайчикаускас, Андрія Колеснікова, Олександра Колохова, Данила Данаєва. Подві нагороди подібного гатунку у Поліни Колеснікової і Мілани Мамась, а також у Ольги Донік і Єлизавети Безносової. Молоді спортсменки з різних регіонів країни зібралися у Дніпрі, аби взяти участь у всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики. За підтримки очільника області Сергія Лисака, турнір «Олімпійські надії» проводиться вже вдруге. Цьогоріч власні навички продемонстрували гімнастки багатьох вікових категорій, залучили навіть дошкільнят. Улюбленому спорту власне життя Яна Савченко з Нікополя присвятила 12 років тому. Дівчина зізнається, колись побачивши виступ нині прославленої української майстрині Вікторії Онопрієнко, оселилася у гімнастичній залі. Втім, через постійні ворожі обстріли разом з однолітками дівчина вимушена тренуватися і поза рідним містом. Ми їздимо в Шкалово, в село. 30 минут від Нікополя їздить. Переїжджали, але потім все одно повернулися додому. Тому що вдома краще набагато, вдома спокійніше, все одно хоч і обстрілюють. Коли обстрілюють, дуже спускаємося в підвал, ховаємось. А так, все добре. Терор окупантів змінив усе, каже тренерка з багаторічним стажем Наталя Луньова. Через загрозу життя маленьких спортсменів заняття проводили навіть онлайн. Це дуже важко, коли нельзя доторкнутися, підказати, коли є хоча б якісь можливості, і ти думаєш, що все зміниться. Завтра ми побачимось в залі. Тренерка шукає будь-які варіанти, аби її дівчата продовжували розвиватися. І великий турнір у Дніпрі став у нагоді. Взагалі на цих змаганнях нас будуть виступати 14, ну тому що просто 20 вересня ще не всі готові були. А так, дівчатка є 2015, 2009 і 2008. Оцінювала навички спортсменок наддосвідчена Наталія Єрьоміна, суддя чемпіонату світу 2023 року та останніх Олімпійських ігор у Парижі. Україна не може опускати свою планку. Наші гімнастки найкращі в світі. І ці старти, початок навчального року, вони дуже важливі. Ці змагання показали, що дівчата готові. Війна триває, але країна зобов'язана рухатися вперед, впевнені в обласній військовій адміністрації. Тим паче, що український спорт – зброя, яка здатна наблизити спільну перемогу. Не дивлячись на те, що ситуація безпекова досить напружена, приїжджають спортсмени, приймають участь в змаганнях, нам це приємно. Турнір «Олімпійські надії» тривав впродовж 3 днів і зібрав близько 800 спортсменок. Дніпро марафон тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Дніпро-марафон тримає марку за часом і представництвом. Саме таку високу оцінку отримав черговий одноіменний легкоатлетичний забіг, організаторами якого традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» і управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Після літнього міжсезоння звітні змагання стали прологом і водночас продовженням подібних заходів, що вже відбулися взимку та навесні поточного року у нашому місті. Як і всі попередні, вони виключення не склали і підтвердили реноме турніру статусу гарного рівня. Адже легкоатлетичними доріжками стадіону «Олімпійські резерви» і наступного дня пішохідною частиною набережної перемоги нашого мегаполісу бігли представники 33 міст України, а також Єгипту та Португалії. Досить потужно пробігли хлопці вже. І, ну, у нас насправді досить така представницька, як завжди, аудиторія. У нас з 33 міст України учасники і навіть є з Португалії, Єгипту учасники. Сьогодні
10 кілометрів біжить у нас єгиптянин, завтра на півмарафон буде бігти португалець. Ну, Дніпромарафон тримає марку і за часом, і за представництвом. Дуже багато зареєструвалося як для сьогоднішнього часу учасників та спортсменів. Тому ми раді всіх вітати і дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів. Окрім іншого, нинішній був благодійним. Одну частину зібраних коштів традиційно перерахували на потреби Збройних сил України, іншу передали фонду «Янголи спасіння», конкретно дитячому будинку Кривого Рогу для дітей, які страждають аутизмом. Сьогодні наша благодійна наша складова – це допомога фонду «Янголи спасіння», які підтримують будинок, дитячий будинок для дітей з аутизмом в Кривому Розі. І саме забіг на 10 кілометрів, чоловіки та жінки, весь прибуток з цих забігів піде в цей фонд на допомогу цим дітям. Діти у відповідності до віку стартували традиційно і нині у забігах на 100, 400 і 1 тисячу метрів, тоді як дорослі бігли 5 і 10 кілометрів. Особливо запекла боротьба розгорнулася на останній, де зі старту на перемогу претендували завсідники змагань Максим Лигін і Олександр Лопанов. Вони довго бігли крок в крок, втім перший не витримав темпу і дозволив колишньому мешканцю Маріуполя, який наразі представляє Ворохту, обійти його. Фініш зіграв сьогодні вирішальну роль. З Максимом я вже давно знайомий. Я його принципово відпустив на початку дистанції, думав, чи збереже він сили на фініш. Ну, а на фініші, як вийшло, бачите, швидкість трошки виграла, бо я тренуюсь постійно в горах. В принципі, до цього старту я конкретно не готувався, тому що багато військової роботи і так далі. Але, тим не менш, як бачите, ноги пам'ятають. В горах жити все одно є привілегії. Тому в цілому, враховуючи таку підготовку, то я задоволений результатом і дуже вдячний Дніпру за теплий прийом. Зрештою, перемогу тут святкував Артем Казбан, який пізніше вів суперечку лише з часом і покращив його більш ніж на 3 хвилини від срібного призера. Він, а також кожна трійка призерів на кожній з дистанцій, були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту. Серед володарів відзнак і чемпіони – вихованці 3-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Тимофій Логвиненко і Богдана Мустяца, які виграли серед своїх ровесників 1000 метрів. Микита Галюза був першим на 400-метрівці, Яна Мустяца серед дівчат тут була другою. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.